У окремих продуктових магазинах Мукачева облаштували соціальні полички для людей похилого віку. Кожен, хто має можливість, купує будь-який продукт – хліб або крупи, або будь-що з продуктів харчування і залишає тут на поличці. А пенсіонери, одинокі, малозабезпечені, яким дійсно не вистачає коштів на якийсь продукт, можуть взяти собі з полички будь-який один продукт. Пані Андріана розповідає, пенсіонерів, яким не вистачає грошей на їжу, дуже багато. Тому вони й організували таку соціальну акцію. Наша акція, ця благодійна, направлена в основному на пенсіонерів, тому що їм зараз дуже важко. Вони, більшість з них отримують мінімальні пенсії, частина яких йде на оплату комунальних послуг. І тому кошти, які залишаються на повноцінне харчування, лікування і так далі, дуже важко їм виходити з цих коштів. Покупці вже залишають продукти для стареньких. Переважно це крупи, печиво, олія, хліб та цукор. Така поличка має бути в кожному магазині і по можливості, щоб приходили клієнти. І хто має можливість від себе купити? От сьогодні я купила буханку хліба, печиво і дві пачки вафель. Щоб наші пенсіонери, кому не вистачає кошти, тому що всі розуміємо, що пенсії у нас невеликі, щоб вони могли собі взяти і не голодували. Це саме головне. Акція безстрокова. Організатори сподіваються, такі соціальні полички незабаром з'являться у всіх магазинах Мукачева. Сподіваємося, що інші небайдужі теж будуть долучатися до такої благодійної акції. Кожен, хто хоче, хто бажає, може долучитися, щоб ми разом допомагали дійсно таким людям, яким це потрібно. Тож пенсіонери, яким не вистачає коштів на їжу, можуть взяти один продукт із соціальної полички, а люди, які можуть дозволити собі купити якийсь продукт для пенсіонерів, просять долучатися до акції.